показує стан речей в нашій Полтавській області. Вроді би такі йдуть за лінії, які не дуже піднімаються. Ми дійсно знаходимося на 23-му місці по рейтингу, тобто третій знизу по кількості захворівших і потепах приросту. Я так думаю, це є, тут є багато об'єктивних причин, але для заспокоювання абсолютно нема ніяких у нас таких серйозних даних. Ми на цих графіках бачимо, це статистика тих, що захворіли. Ви бачите, це перший графік, жовті такі стовпчики. Вони у нас кожен день збільшуються. Білі стовпчики – це смертність. Якщо ми бачимо, що там десь на лідді, там по два випадки, там раніше було по сім, це також, це просто графік малих абсолютних цифр. Він ще про що не говорить. Про смертність, якщо ми бачимо перші жовті підйоми, першу половину, там майже вже до 190, до 200 доходить, то цей білий графік буде реагувати через дві неділі.